До студії нового дня завітав прес-аташе муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Олександр Олійник. Вітаємо вас. Доброго ранку. В першу чергу я пропоную розповісти нашим телеглядачам взагалі про роботу футбольного клубу, про життя, можливо, про якісь проблеми та досягнення. Ну, по-перше, я хотів би подякувати за запрошення. Дійсно, футбол в Миколаєві зараз набирає стрімкий темп. Цього літа наша команда представила проект «Кластер Миколаївський футбол». І, відповідно, муніципальний футбольний клуб перейшов в таку структуру, як громадська спілка. Відповідно, сам футбольний клуб є якби таким от початком зародження від структури від футбольних шкіл, від маленьких дітей до перехіду до футбольної команди, яка представляє дивізіон, найвищий дивізіон в українському футболі. Звісно, є певні проблеми. По-перше, відсутність, якби можна так сказати, що центральний міський стадіон нам допомагає, всі намагаються допомогти, але знову ж таки матеріальна база – це, звісно, як стає головною проблемою. Але впевнений, що в нас все вийде, тому що буквально вже в цьому році створена МФК «Миколаїв-2» – це дублюючий склад, який відмінно виступає у другій лізі України. Наші юнаки віком до 19 років виграли літній кубок Миколаєва з футболу, тому я гадаю, що перспектива в нашої команди досить серйозна. Сьогодні ми з вами будемо анонсувати грандіозну подію – передноворічний турнір, вхід на який буде вільний, і кожен вболівальник зможе підтримати нашу команду. Так, абсолютно вірно. Розкажіть, будь ласка, де він буде проходити, у якої дати? Отже, цей турнір, як анонсували ми на своєму офіційному сайті, на соціальних мережах, будемо робити його щорічним. Це передноворічний турнір до Дня Святого Миколая Чудотворця. Запрошено 8 команд. І я гадаю, що всім вболівальникам буде цікаво подивитися, тому що будуть такі представники першої ліги, як ПФК «Суми», муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», молодіжні команди. Тому я гадаю, що буде це цікаво для і любителів футболу, і для звичайних людей. А проходити ігри будуть на стадіоні, у парку Перемоги, і дуже приємно, що пройшов певний час, і тепер стадіон парку Перемоги, він якби тепер може співпрацювати, і на ньому можна проводити ігри навіть такого масштабу. Родзинкою цього турніру є те, що потім гравці футбольних клубів також завітають до дитячих будинків. Так, буквально сьогодні ми їдемо до декількох дитячих будинків, аби дізнатися, як ми можемо їм допомогти. Наскільки мені відомо, то практично всі команди погодились, і в один день турніру, він починається в понеділок, завершується в п'ятницю, і в них буде один вихідний день. І в цей день ми разом з командами будемо їхати і пограємо з дітьми, поспілкуємось. Тобто, я гадаю, що і дітям буде приємно, і футболістам така от емоційна розрядка дуже необхідна. Цей момент показує, що гравці муніципального клубу займаються не тільки технікою, не тільки грою, а й духовними цінностями. І хотілося б дізнатися, взагалі, який спортивний дух, яка духовна складова вашого клубу, які, можливо, переживання переживають гравці? Ви знаєте, коли часто заходиш до роздягальні гравців, то настільки серйозна там атмосфера, це неймовірні відчуття, і коли просто приходиш вже потім додому, ну, не такі, знаєте. А от коли знаходишся там, посеред такого масштабного турніру, навіть коли це перша ліга, коли це друга ліга, просто неможливо передати словами своє захоплення від цієї гри, від гри мільйонів. Відповідно, в нашої команди дійсно є дух завдяки нашим головним людям в команді Сергій Анатолійович Кантор, Руслан Михайлович Забранський. Дві людини, які працюють 24 години на добу, аби миколаївський футбол розвивався і знаходив себе не тільки в Миколаєві, Миколаївській області, але ще й в Україні. Ну, до речі, нагадаю, що в минулому сезоні МФК «Миколаїв» привіз справжнісіньке свято до нашого міста, вийшовши у півфінал Кубка України. Тому я гадаю, що це дійсно показник нашої плідної співпраці. Ці події просто дійсно радують футбольних вболівальників. Хотілося б дізнатися, чим ще може порадувати наших миколаївців футбольний клуб нашого міста, якими перемогами, чи, можливо, планами на майбутні перемоги? Ну, я гадаю, що перш за все треба сказати, що відбувається реконструкція центрального міського стадіону. І за планами вже наступний сезон МФК «Миколаїв» розпочне на новому стадіоні. Це буде газон натуральний, і поле буде відповідно знаходитись поруч із головним стадіоном.
Ну а в проєкті якби є повністю перехід від центрального міського стадіону до квітучого центру, де кожен миколаївець може прийти і провести час не тільки граючи у футбол або спостерігаючи за грою улюбленої команди, але ще й просто відпочивши з сім'єю. Старання миколаївських гравців ми бачимо по результатам кожної гри. А ось чи підтримують вас миколаївці, чи відчуваєте ви підтримку нашого міста? От це таке, знаєте, болюче питання, тому що за статистикою професійної футбольної ліги Миколаїв є найбільш невідвідуваною командою в чемпіонаті. З іншого якби боку, ми розуміємо, що є певні складнощі і в тому, як ми представляємо команду, тобто така ж таки реклама. Ми працюємо над цим, ми розпочинаємо все поступово, побудову нашого проєкту. Я гадаю, що вже в найближчий час болівальники прийдуть до нас. Дуже приємно, що приєдналося до нас «Ультрас», і які палко підтримують свою команду. На останніх іграх було більше, ніж 500 чоловік на стадіоні, тому я гадаю, що вже навесні ми зможемо порадувати наших вболівальників не тільки яскравою грою, але ще й впевненими перемогами. А ось оця підтримка вболівальників, наскільки вона важлива під час гри для гравців? Вона досить необхідна. Необхідно вболівальникам під час гри завести команду, погнати її вперед, зробити так, щоб в них загорілися очі. Не тільки тренер це робить, не тільки тренерський штаб, гравці з лави запасних, але ще й вболівальники. Дійсно, ми з своєї позиції, з позиції преси, коментаторів, журналістів, ми намагаємося зробити все, аби їх гра подобалась вболівальникам. Так само і футболісти, я впевнений, на 100, на 200, на 300%, що вони повністю працюють, аби принести результат не тільки своїй родині, собі, якби забезпечити своє життя, але ще й для вболівальників. Тому що футбол дійсно герой для вболівальників, для тих, хто приходить на стадіон, дивиться нас по телебаченню. Тема сьогоднішнього нашого з вами ефіру, нашого діалогу – це передноворічний турнір. Ми готуємось до новорічних свят. А ось про що мріє муніципальний футбольний клуб Миколаїв? Можливо, є те, що ви бажаєте від Діда Мороза? Ну, дуже хотілося б дійсно базу. Базу для футболістів, де в них було б постійне відновлювання, тренувальний центр. Це, можливо, дійсно було б дуже гарним подарунком від Діда Мороза. Я пропоную ще раз нагадати нашим телеглядачам запросити їх на передноворічний турнір, щоб вони точно змогли запланувати цю подію і підтримати наш миколаївський клуб. Ну, відповідно, хотілося б всім подякувати і сказати, що ми запрошуємо всіх з 18 по 22 грудня на стадіон в парку Перемоги. Ігри починаються кожного дня з 10 години, вихідний тільки буде в середу. Саме тоді планується поїздка до інтернатів, до дитячих. Але знову ж таки, слідкуйте за нашими новинами на офіційному сайті, на офіційних ресурсах. Приходьте, вхід безкоштовний. Будемо щасливі бачити кожного вболівальника на стадіоні.